Всім доброго дня. Ми в Яру. Невеличку велопрогулянку зробимо як? Це в районі Половків. Прямо по курсу Гришкин ліс. Можна з Половок через Гришкин ліс попасти в Яру. Планував я сьогодні проїхатися по пляжам Ворскли, но пізно встав. Потім небо було, типа, як дивіться попереду. Потім начитався новостів, що, коротше, буде злива, там град, ураган. Ну, щось страшне. І я думаю, от-от воно зараз бахне. Думаю, зараз тільки поїду на Южний вокзал. Він же південний. І все це на мене нахлине. Ну, зараз пів п'ятої, поки що нічого не почалося. Ну, все йде до цього. Бачите, яке небо попереду. Щось скрипить чи пищить. Надо вже ВД-шкой, може, педалі позмазувати. Я останній раз його під напором покупав так гарно. Со шланга. Що тепер що-то десь повимивало з маски. Тут в Яру частні сектори. Багато участків бачу пустих. Я в прошлому році, кажись, тут був. Літом. А може за прошлому. Та ні, вроді в прошлому. Ось дивіться, який вигляд. Кстати, це в нас виходить. Справа, зліва. Це в нас там Половки, многоэтажки. Прямо в нас виходить район ЖК. Як же я казав, Баварія, короче. Там теж частні сектори шикарні. В прошлому році я теж там їздив. В цьому році ми ще поїдемо. Вроді так. Да, вон три крана. Я бачу, це той домик, що мені нравиться, на садах один. Ну, вам дуже далеко це зараз видно. Мені вроді все рядишком. Ну, дуже... Вам на камеру буде дуже далеко, так що треба притягувати. Так, зараз поїдемо далі. Машинка проїде. Велодроми теж їдуть. Ось мені оцей подобається домик з масандрою. Я б там би кофійок би попив би. Та краще пивку. Тут доміки дуже бідних людей, так що напишіть в коментах ВХ, що це за номера. ВХ нашими. Ах, це понятно. Ах, какая женщина харківська. Це не електро, звичайно, похоже. Тут в прошлому році домик продавався, об'ява висіла, ну, номер телефону. Не знаю, зараз є. Зараз доїдемо до кінця вулиці, та й нас. В принципі, можна вправо. Ліво. Коротше. Ще колись, може, заїдемо, покатаємося. Більше. Зараз, мабуть, пари на дощ, на тридцяточку. Зараз тридцяточка, мабуть. А може і більше. Thank you.
направо, зараз якщо повернуть, можна виїхати. Готвянчик, як він називається. Дивіться, домик шикарний. Я не знаю, давайте прямо проїдемо. Я, кстати, прямо не їздив ні разу. Сюди ці цивілізації ілі не дійшла, ілі вона колись була, але її роздовбало. Ну, ви поняли, вправо, вліво, куча вулиць. Куча домів. Тут, звісно, треба, щоб була своя машина. Ну і кататися на таксі. Дивіться, як за бугром дерева пострижені. Это вам не хухри-мухри. Так, а старих построек нема, вони всі в началі. Спочатку. Тут вже такі новенькі домики. Я тебе поняв, ти сюди не ходи, ти туди ходи. Так, ладно, ну що, друзі, повертаємося. Дивіться, далі частні сектори. Чи є участки. Тут люди, мабуть, живуть, не люблять, щоб їх беспокоїли. Та угомонися. Пес смердящий, да? Короче, не... походу той домик купили щось. Я його проїжджав в роді. Нема на ньому об'яви, що він продавався. Ви поняли, райончик недалеко від Полотів. Мої колеги, да? Колеги, вони щас. Велодроми. Магазинчик, як ви поняли, такий посередині. Якщо западло їхати в город, або нема на чому, приходиться по месту. Так, який же домик? Не це случайно? Це справа? Ні. Коротше, я вже не пам'ятаю. А ні, он бачу їх, на якому висіла об'яву. Походу, ілі купили, ілі передумали продали. Ну, коротше, вибачайте, не пам'ятаю. Я думаю, ви тут купляти не будете. Тут, мабуть, сумасшедші грошей стоїть. Недвижка. Недвижимось.
завжди вам бажаю. О, Чорновухівська, пробити. По чому тут домики? Може хтось продає? Скільки коштують? Коротше, хочу вам побажати гарного сьогодні вечора, тихої ночі. Завтра гарного дня. Ще побачимося. Хочеться проїхатися аж по пляжах. Виберемо момент і буде все ок. Бажання є, були б можливості. Бачите, зліва взагалі пустий участок, а почти пустий.